Сьогодні немає права на програш ні одній, ні другої команди, тому що це квиток додому. Мапул, до речі, інферно, Ancient та Dust 2 Перша мапа це буде пік команди EHC. Далі вже будемо розминатися на Еншенті від OG. Чи мають команди шанс на 2-0? Я би так не сказав. Мені здається, на цій стадії 2-0 вже будемо бачити доволі рідко. Хоча вчора Gamer Ліджон так і не змогли справити з Bad News Eagle і відлетіли 2-0. Але я думаю, це вже буде рідкість. Готуємося бачити всі три мапи постійно. Тим часом, любі друзі, ось вона перша наша красуня. Інферно і HC за атаку погнали. Андрій Андрій, ти, mm -hmm. зник. ти зник в останній момент. Так, невеличкий інтернет. Їдемо, їдемо далі. Добре, Некса на прийомці. Декстер, побудова від OG досить не дефолтна. Як правило, ми звикли бачити саме три гравця опори на Асаді, але тут OG вирішує трішки погратися з вектором руху опонентів. А якщо вгадають, буде. Дуже і дуже приємненько, але на даний момент сі віддають перевагу саме A-сайду, де меншість знаходиться OG. Флеймс обережно перевіряє, чи є хтось під стінку. І ось тут потрошки, потрошки, крок за кроком, приходить розуміння, що це все ж таки вони не вгадали. І зараз HC будуть вилітати на плен, де є лише два опорники. Декстер від е гарні, Хоча один шотка, бал вже помирає. Тут є ще контакт, бліц. До побачення. Техно все ще живий. Але ти подиви, як Некс намагається там тулутись у димах. Ну, трішки прожив, але все ж таки його забирають. Там ще й Декстер отримав по голові. Але вже підійшли. Опорники без сайду, неофрак з долберетами. Є мінус. Ангіляція до побачення. І Фіко 1 на 2. Ну, непогано, хлопці підходили. Я вже думав, Габела буде, коли вони підійдуть. Тим не менше, ситуація кардинально не помінялася. Навпаки, стало гірше. Ічсі зараз 1-2 ситуації. Фіко помітили, знаєте, тепер де його позиція. Хаєшечка під плен. Бомба все ще не встановлена, про техно дуже так класно від неї відгуляв. гуляв. Відскочив, поставив бому, і тепер треба вже розбиратися по факту Фіко один в три. Про бому не забуваємо, кітів немає. Це буде провал, якщо він не встигне зараз вбити хлопців суперника і намагається вичіпати голову, але не пталанить. Так і технік, так його тімет, особливо не підставляється. Вже на короткий ліває в нас техніч. Скор байдеть на пісках. Непогано влучає по тілі суперника. Тут же буде зараз прекрасне вогонь. Як тільки Фіко розвертається, отримує одразу кулю в голову. Це перший поінт для команди Ічці за атаку. Непогано розпочинають. Мало того, що, по перше, вгадали з плонтом. І, хоча Діфенс там, здавалося, доволі швидко мав підійти в спину, перети на дистанції не спрацювали. Гарні хедшоти в виконанні якраз Техно, і Без шансів насправді на справді пістолець, крім того моменту, де у нас Некса там тулився під смоками, а потім якось не пішло. Оцей самий момент з Техно. Та трішки загралися у G, Знаєш, розрахунок був на те, що вгадають і айчці підуть на ну Знаєш, по дефолту просто, але все звершується wow. в, дуже, в іншому. Векторі Декстер є одразу ж хедшот. Ентрі чудово в виконанні Але на цьому головне не розслаблятись. Техно відповідь хедшот прилітає зараз по неофрагу. Пішла розкидка. Техно просувається вперед. Але команда його не підтримує у цих починаннях. Але ти подиви, один техно просто забайтив майже усіх опорників і гравців захисту протягнути. Пись під басай тут він ще активно працює по димам. от тільки Нофіку не дає відповідь, а навіть якби й намагався, влучити по голові було б надскладно. Ну, взагалі, ситуація як на мене дуже критична. Кабал проходить занадто глибоко збирає інформацію на рахунок КТ, Хлопці можуть вийти в спліт. Якщо їм не сподобається, то він просто перевіряє бібліотеку. і Вони йдуть потім під аплент в трьох напрямках. Центр бібла і ще з коротко там зайдуть разом з апартаментами. Протом, ось на перетяжках назад, зустріли кабалу, непоганий демедж медж валі, але вбити нікого не вдається. Віддає ще Галіл, Це дзвіночок для того, щоб вже починати думати, куди ж вони хочуть потрапити. Тому що 3 в вони вже у меншості. Ну і при тому вони знають, що перетяжка була назад на апленд. Ужі тим часом розводять самі себе, тому що думають, о, якщо він тут буй, вони не йшли Б, це означає, що вони намагалися вийти під біблу і заспулітити якраз Апленд. І, як бачимо, залишається вже 2-2 під плантами, а от атака вирішила, що це буде такі Б. 30-та секунда, що там по гранатах? Ну, є пара флешок, і смоки є запальничка. А чому би не покидати? Пішов а за кіт, Фіку при тому прикриває тімет СКТ, намагається розіграти під смок. Вийшов, постріляв, не влучив. Атака тим часом набирає оберти, а от Декстер вже починає ставити з скаута по тілу. Коштає багато хопети, не менше не боїться. Тех, ну, ну просто людина-відкривачка для своєї команди. Мінус ще один Декстер. І у нас 3 в 3 вже ставиться бомба. Трошки на у Декстера, аби дати ще один мінус. Фіко добрий контакт з Скура. Останній я, техно техно при тому ситуація один натрий. Мало ймовірно зможе отримати цю позицію. Техно до кінця Б3 позиція, але ні, некса переграє опонента. Все ж таки один-один. І чого вартує тільки той ентрі, який ставив Декстер на самому старці під Андером. Але далі хлопці за уже не відпускають. Якщо зробили такий ентрі, змогли нав'язати темпу і зробити перевагу на перше. Секундах це треба вигравати. Ось нам показують реплей, коли Декстер гарантував а, домінацію. Ну а далі, крок за кроком, вони виходили на переможний форс. Відповідно, тепер вайч 7 ну, не повинно бути грошей. Так, 1.47 це скоріш виняток з правила, В інших банально пістолети і на цьому. А все, що найнеприємніше, так це те, що IHC залишаються без коштів на наступний раунд. Відповідно, якщо цей форс не працює, то далі фул економічний. Це вже буде 3-1, потім можливо навіть 4-1. І тут треба тримати у голові той факт, що заграватись з економікою ну дуже погана ідея. Ну і при тому, любі друзі, давайте поглянемо на коефіцієнти від нашого партнера GGBet. І як бачимо, у G у нас явний фаворит з, кофец... з коефіцієнтом 1.13, а от і HC 589. Назимайте, переходьте на сайт GGBet та користуватися промокодом МСІ, отримуйте бонуси до першого депозиту та страхуйте координати. Їдемо далі, у нас третій раунд розпочинається з того, що вже помирає Бліц. Це той самий Калаш команди EHC, на я так думав, в них були великі сподівання. Не вдалося поки що його розкрутити. Навпаки, помирає гравець, а вот нього перехоплює. І ось це той гравець, якому на старті я би й довірив Калаша. Подивись, тільки то підняв, одразу вліпив одну, один мінус. Пішли далі. Вихід вже під Неофрага, Той працює непогано, однак забирає тільки одного гравця. Флейм вже під смоками. Три в три ситуація. Намагається просто Забирає саме бомб кері, бомба падає. Тепер її попробуй забрати. Ще одні смоки, ще одне тупотіння. Флеймс не став ризикувати цього разу на стебілі, але в нього непоганий байвейчик. у суперника. Однак бомба встановлюється. Він не встиг вбити Анігілейшн, який прям стричав за П 1 Ну а тепер добив. І скоро залишається один в, в ці ситуації. 47 в руках. Друга армор на ньому бомба стоїть. Час іде, а у G навіть не поспішають виходити. І є величезна проблема. Відсутність кітів може зіграти, відверто кажучи, проти OG. Тут скоро знаходить Флеймса про. про... Ну йдуть просто далі. OG, Але Nexa перший перший повинен пікати зараз скоро Часу не Так багато вони намагаються зняти бомбу. Але все часу не вистачає. Хоча ти подиви, там були все ж таки. Кити вони знайшли на хелпі. Здається, вибивали попередньо з одного одного з гравців. OG кіти, і цим зараз хлопці скористували, скористувались. В цілому непоганий Форс, і навіть поставлена бомба три вбитих гравця. Тобто, в цілому, вони працюють, якщо навіть удають раунд над тим, щоб мати хоч якісь кошти, а також працюють над тим, щоб кошти не збиралися у команди OG. Техно, знову ж таки, демонструє нам прекрасне володіння своїм девайсом. Оце цей момент, де він просто здігла, вийшов, поставив смоки на стилюючи під КТ. Далі, правда, не пішло його зупинив Некса, але ситуація. В цілому було непогано. І хлопці, знову ж таки, купивши дігли, купивши тек, цього разу без калаша на наступний раунд вже будуть готові показувати серйозний двобій. Е, ну і в принципі, навіть 3-1-окей. Ну, 3-1 за Діфенсовджі взяли, перегравши так неприємно в другому раунді е, вашу спробу вийти на девайсах вже яких-не яких. -нияких. Але в цілому, поки що ще не катастрофічно. От вже з наступного раунду будемо робити більш серйозні висновки. Якщо ЄС зальють уже повноцінний бай, зробивши пару помилок, то тоді почнемо щось думати на рахунок цієї мапи в цілому. І я нагадую, любі друзі, це пік команди EHC, Далі буде Еншент від OG. Flames, контакт по Annihilation, скор з діглом. Все, все так само знаходиться у ямі, але є проблема. Неофраг вже готовий запікати його, тільки на... буде розгріватись дим. Неофраг у контакті. 3-1. Відповідно, OG продовжують збільшувати свою перевагу. Є е, е, лише один нюанс. До цього моменту в IHC не було ганів. Відповідно, зараз, після того, як вони куплять 47-ку. Вони спробують перехопити капітальну ініціативу, і якщо це спрацює, то потім OG можуть а, падати в моральному дусі. Ось той момент, коли скор залишивши ну, сумніваюся, якщо чесно. На, що? Рахунок, на рахунок моралі, я якщо чесно, сумніваюся. Я не думаю, що Ні, одні, навіть правше ну. зараз цей раунд, вони сильно обезнадіються, так би мовити, Ні. в них є закупка ти, на речі ти на шостий. Я не про що я. Ти не зрозумів. Я просто мав на увазі той факт, що а, після виграного форса OG, знаєш, аж піднеслись. Вони а, розуміють, що це, ця гра вже за ними. А якщо вони зараз виграють а, бай, це, це... просто, знаєш. Слухай, коли-небудь, якщо захочеш, можеш поміняти кар'єру піти психологом-мотиватором, бо тому що, знаєш, виграли там два раунди: все, плюс мораль, давши суперника, вихід на ребра, укріплення, чотири гравця, роздушили вже чотирьох. І от все, це Ковач Олег. Ковач Олег тут сидить, віщає, хлопці чують, і дивіться, як вже приймають вихід від HC, по одному тілізуть на ребра, відлітають так само по одному, кабал залишається просто в шоці, напевно, з криком: Хлопці, де ви повмирали? І що мені тепер робити? Дуже буде прикро, якщо у G мало того, що в попередньому раунді зачинялися 5 в е, не маючи жодного розміру, розміну. HC віддавали багато коштів. Так і зараз може відбутися теж саме кабал в збойлерах, якщо вийде в гості, там його вже чекає як і Flames, так і Ой, Перепрошую, Nexo і Dexter Хі під плантом. Ну, кабалу йти зараз не хотілося. Познаєш, знаєш 1, 47, хоча б щось гарантує. Получає плимце на 50. Нексос під Альтаночку. Мінусує Кабала 4-1. І тепер H7 повинні робити ще один економічний. По грошах в них є проблема, та й до того ж. Відсутня бомба. Відсутня бомба, і це проблема і Ще бачимо, ставиться навіть тактична пауза. Хлопці зрозуміли, що просто так на храпом суперника не візьмеш. Напевно, продовжують обговорення ще в рамках наступного раунду. Поки будуть бігати з пістолями. Можливо, зараз буде якийсь екзит Аркада просто під флешки Теки на Блент. В цілому пару флешок купити, два теки і спробувати хоча б поставити бомби для того, щоб почувати себе куди краще в наступному раунді, було б, в принципі, непогано. Я одобрю. Я, в принципі, одобрю Ну але варто розуміти, що там дуже багато економіків так і чи інакше зараз назберують і OG, потрібно якось її вибивати. Тому і додатково хочеться взяти собі щось потужніше, ніж глоки і мати більше шансів на контакті. Ось ось той момент, коли Некса просто знищував останнього кабала. Ну і після цього ми побачили з вами чотири все ж таки буде форс, але пістолети. Це не суттєво не така проблема зараз для OG. Наявність пістолетів інколи може підпсувати настрій, але не більше. Декстер на ребрах була спроба зіграти під перемич, коли техно вже починає пушити ребра. Тут також Декстер на прийомці Прекрасно бачив бліца у бойлерах і от... пішла бомба відміни хедшот, але ТДВ, анігілейшн, вихід також під контакт. Вони йдуть просто по одному. А де піки двічками, де розміни, чому. Де гра в парі? Де гра? А, ну, та, та, просто в парі, в два, в три. Газу. Де тіммейта? І якби там вибігає, звичайно, ні, це, гравець з нікнеймом Annihilation, але здається, Декстер взагалі він не вразив. І Декстер сам показує йому, як треба грати з Annihilation. Забирає двох вихід не вдається. Бомба у нас. Я вже другий раз бачу, коли вони заходять на центр з бомбою, яка йде першим та другим номером. Бомба падає і все. Тоді в тебе не залишається варіантів, окрім як ліса на суперника. В тебе немає ніяких шансів на ротацію. Ти повинен грати від неї, і, як бачимо, вдається вбити Нексу. Але дійсно Декстер заробляє Тех анігілейшн в цьому раунді. Мінус 4 в його виконання та 5 поїндля для команди OG. Нагадаю, ну, любі друзі, yes. ще у нас зараз okay. кубують команди з рахунком 1-2 mm -hmm. по сіції. Ця of 3 зустріч це гра на виліт. Хто програє, точно додому. Так от знаєш, стільки йти через кваліфікації, стільки шансів а, до перемоги, стільки надій, бажань і сподівань. Але тут може все завершуватись просто дуже швидко. Але Бліц пробувається далі. прилітає моменталка, Неопрах вихід, але не влучає по Бліцу. Бліц, звичайно, переграє його в цьому моменті. Флеймс дограти по спині. Кабал згорає на вогні 4 в 4, Ну і тепер сі замислюються про те, аби зіграти Асайт. Звичайно, про Декстера навіть не знають. От подивить скор скор саме той момент, коли треба забирати Декстера, Але ні, скор також помиляється. Сі залишившись 3 в 4. А вже не мають права на помилку. Декстер обережно перевіряє апартаменти. Некса мінус один. Мінус два буде чи ні. Техно не подалік. Полтіла хеєшка просто під, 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 під перевірку. Техно на ребрак. Декстер зі спини. Мінус один. Мінус два не буде. Анігілейшн, снайперську гунтівку. Полтів ще, ще й дим. Флешка туди ж зміщується під двадцять. І з одного боку вийти зараз під малі піски дати ще один мінус, а з іншої втрачати снайперську гунтівку. Це буде дуже wow. і дуже ризиковано. Встановлення бомби. Йому повинні заважати. Некса через апартаменти два в один. Некса. Він прекрасно де знає, де знаходиться зараз Ангелішен. Тим не менш, встановлюється бомба. Відлік пішов. Ангілійшин просто кирить цей раунд. Він трішки, але рятує положення своєї команди в наступному раунді. Але OG підуть під віти. є контакт, він влучає, але не смертельний хід. Фіку переживає цю конфронтацію. Некса добуває Анігільшина. Шостий на рахунку. OG. Якось, от реально, зі всієї команди ми зараз побачили тільки один прекрасний момент виконання саме снайпера. Решта гравців, окрім стартового мінусу, особливо нічого не показали. І оцей вихід на Ребра, де вони не накинули ніякої флешки на чек, не намагалися швидко зайняти лонг. Так про них інформації не було. Можливо, вони хотіли зіграти повільно, але все одно виходьте тоді вдвох. Чекайте одночасно, кут чекайте просто зразу лонг. І як же ж їх розписали, як же ж Декстер, який дав по собі інфу, що він апартаментах, чому бойлер якби снайпер на себе просто не взяв. Не... Ну, тобто в мене забагато запитань. У мене дуже багато запитань і нуль відповідей, і не виглядав оцей вихід на шефтах від HC приємно, якщо чесно, під Апленд. І я не здивований, що У їх переграли в тому моменті, коли Декстер, мені здається, вбив гравця на підході під апарта, все, я подумав, ну тут ГГ. Тут Ну, дійсно, так виявилося. Єдине, що снайпер дав пару гарних мінусів, а далі, а далі вже все. Оже підтягнулося, вибили плент Бомба дійсно, як сказав, мій колега рятує трошки команду HC. Зараз хлопці продовжують на калашах. Снайперську хотів, правда купити вони не в змозі. Ну і підпер намагається повернути контроль У нас на банані неофраг, помирає. Техно, непоганий мінус. Декстер намагається зіграти агресивно, не влучає. Оце вже помилка від Уджі. грає Декстер в вогні, Фіку тепер єдиний, хто залишається під Беплантом, при тому EHC грають акуратно з розкидуванням гранат, тому що перевіряють на випадок присутнього третього укріплення. І Фіку помирає за смоків. Воу-воу-воу, що це за раунд, Уджи? Просто якась техніка безконтактного бою. Ти подивися на здоров'я команди ІХ. Жоден гравець. Крім Кабала та Техно, не втратили здоров'я. Ну там ще ладно, бліц, але вони втратили 1, 1,3%. Вони навіть не втратили там третину, половину. Навіть червоних гравців нема. Як? Божечки. Там кабал І до то того, що решта. Ну так, вони втрачають абсолютно всі девайси 6, 2. І ми продовжуємо перегляд вже безпосередньо в дев'ятому раунді, де Асі спробують виходити на третій, можливо, потім навіть на четвертий. Але треба розуміти, у G поки що при грошах. Девайси купити вони зможуть, а відповідно, так просто віддавати третій, вони не будуть. Здається, монголів розізлили. Ну або дуже сильно помиляються у Джи, і в мене запитання. Ну, тобто, виходячи з мого тезиса, є два запитання: або. Ічці, зараз так грати в такому непоганому. Так би мовити, стані, в якому вони переграли в супарника восьмому. Тобто в рейджі прям в люті. Кидатися на суперника, будуть пристрілювати, Або вже помилилися разок, і більше помилятися не будуть. Яка тобі бідай більше подобається. Що це була просто помилка від OG, і більше не буде,? Uh, да, чесно кажучи, я навіть не знаю на чому заакцентувати свою увагу ну тому, що може і так, а може, все ж таки і а переграли їх ну. Тут а, треба, знаєш, дивитися за наступними раундами, чи зміниться щось, чи все ж таки буде та сама гра, яку ми бачили з тобою до цього. Якщо буде так, ну тоді OG так помолились і просто скористалися маєчці. Пікув непоганий вихід спину, дуже банан смерті, якщо чесно, вийшов для колектива. Зараз HC намагалися законтролювати, в результаті побивали їх повністю звідти і домінація. Зараз вже на стороні команди OG намагаються зіграти зараз кор, 3 хп, прокинути його можна. У Нексі є, до речі, хаєшка, однако він зараз не влучає, та і не влучають по ньому, розійшлися мером. Дев'ятий раунд, скоріш за все, закінчується перемогою команди OG. А скоро потрібно сейвити снайперську гвинтівку, інакше буде взагалі біда. Бомби в них немає, однак залишаються по економіці, хоч щось на наступний раунд тому з бонусом не зіграють. від 400, якщо чесно, вони здається, там повинні були отримати. І там буде комфортний бай на 5К майже. Тому окей. Тим не менше, OG, як ми от щойно дискутували. Здається, просто помилилося в восьмому і в дев'ятому популяції більше не планують. При тому, все, що в них було проблемно, це якраз вихід на банані, і вони цього разу все одно взялися за цей самий банан і задушили його страшно, і команда UHC разом, ну, як так вийшло, разом з цим бананом. Непогані моменти, дійсно, там і були Огні Глієшина влучить через смоки по своєму супернику по інфі, але в цілому дві, два втрачених деваси для команди у поки ще не виглядають. Якось страшно. Ось той самий момент: ось вона підсадочка, потім шот в смоки, потім виход від Фіку. Міг, до речі, забрати майже зразу і скоро трішки не потолонило. До речі, Айч це та команда, яка на кваліфікаціях в Азії читала всі ці підсадки і, в принципі, давала дуже багато мінусів саме на банані. Тому для мене досить дивно бачити той факт, коли у G їх переграють ледь не на сигнатурній позиції колектива Айч на мапі інферно. З іншого боку, все ж таки, OG трішки іншого рівня команда і. Я думаю, більшість очікувало саме такої гри, саме такої реалізації позицій і можливостей. Але H7 — це їх мав ну, та час. Це зірковий час просто показати себе, дати можливість з'ясувати, що вони можуть грати на ті родин сцені. Це знаєш, так само, як з Copenhagen Flames. Після того мейджору одразу розійшлись. Ну, майже, майже одразу розійшлись. Там почали викупати е, гравців. І фактично, фактично, зараз досить багато цих гравців грають, ну майже на ті родин сцені. Тобто, IHC можуть повторити шлях Копенгаген Flames, з Стокгольмського мейджору. тому ну треба показати себе, треба вийти в legendary Stage і там зіграти на равних з ці родин командами. Глянемо, чи дойдуть чи ні, як бачимо, все ж таки у команди IHC, напевно проблема, тому що вони ставлять аж два тайм-аути підряд. І як це все підскажеться зараз на цілому грі? По. Дивимося. Но фрак тим часом вже займає у нас апартамент. Агресивний вихід під запальничкою цього суперника. Скоро збирає фігу, мінус хіпане офрагу. Бліц прекрасна стрільба, зіграли проти агресію суперника. Хлопці з HC прекрасно, а вот у Джимні здається, взяли не той темп. Вони, напевно, подумали, що все може задушити суперника. І агресія, яку вони показали на банані. І тепер можна продовжити з нею на центрі, але їх перехопили. Окей, їдемо далі. А що тепер? 5-3 розіграючи це AHC? куди взагалі підуть. Теорії вони повинні розуміти, що під АПЛТО у нас знаходяться два гравця під Б 1 Якщо вони грамотно зайдуть, то що один, що другий план повинен їм покорятися. Єдине, що ну, зараз то, можна перечекати то розкидку, якою грають у та сама помилка від OG, яку ми бачили з тобою декілька раундів тому, коли IHC гарантували собі другий. Знов знов OG почули і відчули силу в своїх руках, і в один момент просто закидають можливість виходу на восьмий. Тим не менш, в трьох все ще можна це вигравати. Подивимось на реалізацію зараз від колектива OG. некса продовжується розкидка, Накидається флешка. Але вона не суттєва на даний момент під 20. У відповідь вже від IHC. Некса треба зіграти на nice. Бліц Відкривається моментальним хедшотом Флеймс та Декстер. Ситуація 2 в 5, і треба йти під сейф. Треба йти під сейф. Немає таких величезних статків зараз за плечима Воудже, аби ризикувати і снайперською гвинтівкою. І 47. м Тому так вони приймають вольове рішення відійти, зберігати ці гани. І відповідно в 11-му раунді давати відсіч монголам. Власне, лежать хлопці зараз в апартаментах, прилягли разом, обнялися. Знаєш, бо то вже зима, скоро холодно. Ну, і зрозуміло та та, та, ну і зрозуміло, та та зрозуміло, чому і виграють цей раунд, тому що моментальні два мінуси вже не дали, ніяк зібратися колективу у Ти не менше, девайся будуть сейвитися на наступний раунд. Хоча чим займається у нас тут Кабал. Мається знайти суперника під Бей, де ризикувати у самих гравців, атаки так не так багато запасів, але він розуміє, що ці девайси суперника туди важливіші. і кабал все ж таки помирає. Флеймс робить свій мінус. Третій поинт. Тим часом для команди HC. Любі друзі, я нагадую, що ми споглядаємо за першою мапою в цьому Best of 3. Сьогодні на цій трансляції, так і на паралельні, йдуть тільки Best of 3 матчі. І у нас це перший матч між OG та HC за вихід на 2-2 або виліт. До речі, Андрію, повертаючись до думки про те, що незабаром буде досить холодно, але не забуваємо, що в Ріо, наприклад, все ще спекотно. Хочеться нагадати, щоб ви не збували замовляти новий дроп мерча від Майнкасту за банером під стрімом футболки і худі в новому дизайні. Тобто і в Ріо буде неспекотно і зараз домівках буде, буде тепленько. Так носиш, кайфуєш і підтримуєш Збройні Сили України. Тим часом у нас 11-й раунд, атака вже на банані повоювала, розпалилися як OG, так і EHC, прокидалися, все горить, все в смоках, все туди-сюди, але здоров'я втрачає тільки в нас кабал, про тому тільки половину. Ідуть вони далі, займають вже позицію на центр. Тут же прилітає таймінговий молик, Укріплення в три гравця від OG присутні. Ну і EHC будуть намагатися зайти. Останнього разу, коли намагалися такою толпою вийти, то там вже чекали їх перехресне укріплення 4 гравця, а зараз тут такого немає. Однак прилітає знову ж таки. Доволі непогана хаєшка на продовження. Флеймс робить дуже багато де. Демеджа, і HC підлетіли прямо по таймеру під неї. Прото вона тепер вийти, гарна флешка. Ось це красиво, ось це те, що треба робити. Перекрила смаками всі входи, виходи йдуть далі під плотом, Залишаються два гравця, полетіли хаєшки, Некса підриває кабала. 4-4 ситуація. Техно дуже битий. Некса непогано грає під смоком, забирає щільца неофрак, є розмін від техно, однак 2-3 вони вже у меншості. Сам прекрасно бачить техно. Є ще один мінус. Аніглійшн, 1-3. на 3 На прифарі. Спроба забрати Фіку, але не в цій позиції. Був Анігілейшн. Тим не менш, спроба непогана. Можна трішки її допрацювати, взяти зараз тактичну паузу, обміркувати що ж було на станці. Ну так, а що? Ти ж розумієш, першу половину зараз закидати прям більш капітально вже не можна. Ось той момент, коли Бліц чудово відкривався під флешку на 50, давав ентрі, але потім щось пішло не так. І Некса з ями чудово розіграв, та й решта опорників OG просто продемонструвала феноменальну гру. 8-3 — це як от, висновок, банально. Просто розумієш, чому має сенс взяти паузу? 12-3 – це ну крапка неповернення, з якої айчці мало ймовірно навіть у захисті зможуть щось розіграти. У мене йде на претензія до попереднього раунду, ти знаєш, це тільки позиція Некса, яку не проконтролювала. Тобто смоки йому кинуло, а далі. А далі на нього забили, і... а він на вас не забив зовсім. При тому в цьому раунді знову ж таки зі зброєю, здається, і всі щось хочуть на банані, але виходить один Техно. отримав латинську купу гранат. Потім на отримує ще підтискання зі сторони суперника. Його душать, а команда нічого не може зробити, тому що там лежать смоки, і вони просто його продають. А навіщо ви тоді займаєте банан або взагалі намагаєтесь його контролювати на першому таймінгу, коли йде гранатний такий, знаєш. Розкид, я, ну, артилерійський удар по факту від колективу OG. Тобто Бог з ним з бананом віддайте. Нехай ото самі на ньому зайдуть, займуть, потратять гранати там, отуди-сюди. А ви просто перечекайте. І якщо вже ви так сильно хочете поборотися за банан, то йдіть другим, другим номером. Просто зараз займіть, от зараз як ви йдете, обов'язково для цього втрачати техно. Останній раз, коли я бачив такі проблеми з бананом від колективу, атаки, я пам'ятаю, гра закінчилась дуже швидко. Не на конець конець. реакції, м'є контакт по скору, продовжується розкидка, але монголи, отримавши то таку відсіч, мало ймовірно, підуть далі під Бесайд. З іншого боку, саме тут меншість гравців. OG. Декстер неофраг на контакті. Пішла розкидка, закривається трунам. Також хилпа повністю закрита. Декстер від темки, поки що грає на час, не влучає перший постріл. Пішла розкидка, но фраг повинен підстрахувати. Зараз мого снайпера тільки но ну, зараз він відкривається з ними, але про нього вже знають. Він не влучає по опоненту. Декстер непоганий мінус по Нігелієшну. Кабал тим не менш просувається по димам. Декстер на прифарі ще один мінус. Кабал чудовий хачу, два-в три. Е, ну, один в три залишався Кабал, і програють ще один раунд. Айчсі. Дуже сумно, дуже сумно. Знову ж таки, цей банан, якому витрачаєте гравця, потім намагання підсадитися, і ви виходите якраз на снайпера, який встигає фліканути. Потім ви виходить на плат, ви не можете нікого вбити. Вбиває тільки вас. Кабал залишається в соло, і тільки у кабала потім іде і Він забирає хоча б двох, щоб не залишати у джи з усіма девайсами на наступний раунд. При тому, ну. Не бачу, не бачу якоїсь конкретної хорошої ідеї під плантами, як від одної від команди EHC, Якщо чесно, OG зараз виглядають на голову краще на цьому інферно. Нагадаю, любі друзі, що інферно це пік команди саме EHC, не OG. далі буде Ancient. Звичайно, може вірити в від DHC саме за діфенс, але атака поки що дає дуже багато сумнів на рахунок гарного продовження. Протомляється зараз уже Фіку. Техно йде далі, ловить Неофрага, а це уже зальот з гранатою у руках постояв, подивився. Є третій гравець-під Б, ну майже. під КТ підходить зараз на Декстер. У нього снайперська гвинтівка, пішла протяжка також від флемза, буде доб'яти ще і Некса. Є гранати, пішли на кахель. Тут вибирати такто буде через смок. О, привіт, суровенький. Ще один гравець гранати в руках. Текса дає розмінь. Але це 4-2. Атака залишається у більшості. Невже це четвертий для колективу EHC. Подивити, подивити, що робиться Некса. Дим зараз повинен буде розвіюватися. Відповідно, зняти анігілішна буде досить просто. Не відкидається ще один дим. Хелпа все ще закрита. Декстер зведений під Бетри позицію, простріли полутіли. Влучити поки що по скору в нього не виходить, ну і треба відходити. Зробити рітейк 2 в 4 неможливо. Там ще й кабал зі спини, просто, знаєш, крок за кроком е, йде під контакт. Скор. Скор не бачить нікого. Ось кабал. Некси не помітив. Він не помітив кабала. Кабал, Кабал забирає Декстера. Некса спробує розміняти свого снайпера, дати ще б хоча, хоча б один мінус. Але Кабал розуміє, що нікого там нема. Кабал в відмінні. Хачато зараз його виконання. Ми змогли з вами спостерігати. Ну а HC виходять на четвертий. Техно було Подивимося цей момент. Стрибок. Мінус від техно. Далі йде. Ловить гравця з гранатою номер 2 Потім через смок ловить гравця з гранатою в руках номер 3. Дуже класний получився вихід в нього. В результаті він відчинив цей байсайд, дав своїй команді прекрасні надії. Кабал потім зіграв уже в спину. Четвертий поінт для HC це вже непогано. І ну, я нагадую, що е я зі своїм колегою на те ще не погоджувався на рахунок того, що можна поставити останню тактичну паузу для команди Єчці в рамках першої половини. Але це, на другу половину, могло б сказатися куди гірше. Зараз Бліц непогано підриває свого суперника. Разом з Кабалом розкидали Міку та Нексу. Флеймс ходе на центрі, не вдається затушити свого суперника. Бліц. Буває ще одного гравця, на фраг залишається під Беплом Соло. Ну і слухай, критична ситуація, тому що з грошима та нібито й будуть Оджи, але про граната, мені здається, щось й не вистачить. Там, звичайно, є дуже багатий декстер, але він буде купляти снайперську гвинтівку, решту будуть отримувати тільки лос бонус. І HC беруть уже п'ятий та будуть претендувати на 9-6 взагалі першу половину, незважаючи на те, як домінували OG на старті. Ось тобі трошки переворотів. Ну, п'ять раундів це мінімум. Це мінімум, про який ми з тобою вже спілкувались раніше. Вже неоднократно сходились, неодноразово сходились у думці, що п'ять раундів за атаку може бути достатньо. Тому подивимося, чи зможуть АЕЧСІ реалізувати ці п'ять раундів безпосередньо в другій половині, коли перейдуть у захист або у Джим. Безкомпромісно будуть душити і приводити це на першу переможну мапу. Слухай, а дектор ще й на поперську гунтівку знайшов. Мінус два, третього не буде. Третього не буде. Запушив бліц просто на нозі. На, розтрибу, на розтрибці, вилітав на нього, ставлячи останній хедшот. 9-5. Все не так погано. Так, неприємно, що по грошах є загул і. Так, спокійно OG не зможуть ані анівелювати просто відсутність девайсів. але з іншого боку, в них є перевага. Навіть навіть 6 ну не є таким критичним рахунком для них. Ось ти, подивись, які хаєшки там закидала IHC. в лічені секунди. OG втрачали величезну перевагу, але Декстер на реакції встигав дати два мінуси. Тепер можливість виходити на. 10-5 це все ж таки це... Тут що цікавий робить? варіант. Декстер? Флейм вже прокидав техно разом з Неофрагом. Декстер вийшов також забрав ще на секунд мені бліца. В результаті ми бачимо просто Ctrl-C, контрол Ctrl В раунд 14-15, але тепер на користі вже колективу OG. Ось це старт. Хлопці дають. Я тільки хотів пожуритися, що дві МП-9 і Пескаут придеться використовувати колективу OG, але як же ж класно вони реалізували свої гранатні старті, та ще й декстерську снайперську винтівку. А тепер банан боротьба за нього кабал не пан розіграв вихід під смоки Неофрак помирає, Райфіку залишається зі скауто. Можна його в принципі протиснути, якщо одним кулаком ударять її сі, але поки що вони не йдуть. 4 в 3, перевага в нас за стороною Діфенса. Ну і Фіко разом зі снайперською з Опа! Отримує вихід на колоду від Кабала. Хедшот, Беплент відчинено. Ну, перетягується це дуже швидко Флеймсу. Флейма са тільки смок там П9. Він не сам ефективний гравець, про тому під самим плантом немає нікого. Буде вихід. Будуть іти далі. 3 в 3 ситуація. Кабал, якщо зараз вийде, ще закриє катей, вб'є флейм це взагалі буде провал, про тому смоки накидує сам Флеймс, даючи можливість супернику перейти. На хахель вже знаходиться Кабал, хто по бомбі, а по бомбі скор. Куди будемо ставити? Під Б 1 Так, в тому десь напрямку буде ставити. Ну і тепер тільки вибиття команди OG, заходить Флемс. Одразу отримує хедшотом. Ти куди ж вони по одному? Там навіть не встигає нікуди Некса. А Некса єдиний ріфлер. Опинявся взагалі під аплантом, і він тільки-тільки добігає до КТ. Провал, OG. Кабал 47-м він потралює зараз конструкцію, якщо і спробують OG зайти. Одразу ж тримають по голові. Кабал сюди напрямує Декстер, Декстер, снайперська готівка, нондракції. Ну, Це був єдиний шанс OG переграти моментально кабала, тим не менш, Некса залишається в меншості. 1 на два. Скорна прийомця. Є ще один мінус. 9-6. Перша половина завершується перемогою. У але чи буде й надалі? Так? Чи а все ж таки монголи зможуться камбекнути у захисті? а Поки що для нас залишається під питанням. Так, любі друзі, непогано повернулися вони в гру, і на помилках все ж таки колективу OG, декілька раундів, яких у них вийшло доволі сумнівними. HC розіграв для себе якомога краще. І ось 9 6 Доволі комфортно все ж таки, я вважаю, закінчила HC на своїй мапі саме першій мапі цього Best of 3 протистояння. Що ж, будемо йти на нелечку музичну паузу. повернемося через дві хвилинки, поки що залишаємо вас разом з реплейчиками. Ну що ж, любі, друзі, потихоньку помаленьку готуємося до вриву вже на другу половину. З вами мейнкаст, з вами третій день. І Ріо Мейджор 2022, Юкіо та Тандер у мікрофона. Погнало! дивитися тепер вже з OG в Атаці. Так, ми з тобою чекали, як же стартунуть OG в Атаці, але тим не менш, я вважаю, що нам потрібно з тобою також нагадати, що на даний момент повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває. Ми вже зібрали 2 мільйони гривень на потреби збройних сил України. І тепер допомагаємо підготувати їм до зими. Отже, переходь по банеру та донат на Донателло. Давай будувати наше майбутнє разом. Ну а зараз гранатами намагаються підготувати собі майбутні часи на Б планті. Проте Скор вже з тімейтами збирають інформацію на центр. Розумію, тут нікого немає. Техно буде відкидувати смок і лівати якось довго жити, щасливо намагатися. Проте у нього берете, буде грати під ворожі флешки. Вже в антиблайн позиції. Флейм з разом з тімейтами підходить. Тим часом під до речі, стінку. Техно грати чуть агресивніше. Летять гранати. 16-й раунд ралпоспітається просто з м'яса. Хоча ні. Техно помирає. Першим тану. мене було такі очікування. Він помирає занадто швидко. Некса тим часом на цеметі тримає вже вихід чотирьох гравців. Фонса, і тут підтягуються тюмейти. Пошла м'ясо іще. Мінус від Неофрага, мінус від Декстера. І до побачення команди HC в цьому раунді. Десятка для OG. Занадто легко не справився своїм завданням. У нас гравець з беретиме під баплонтом. Не вистачило там також ще одного гравця. І в результаті маємо просто халявне десяте для OG, якщо чесно. Ось ось той момент, коли Фіко чудово відкривав Бесайд, техно отримав по голові, але скор тим не менш. Ти подиви, як він бився за пекло на автівці, намагався дати, хоча б якийсь мінус. Ну, і тепер ми з вами спостерігаємо за тим, що буде в 17-му. В OG є девайси, В IHC є ну очевидна أو, проблема пістолі. з дивайсма. Але скаут, один скаут, який може дорвати, хоча б якісь сподівання Флеймс. Ну це форс. Ну, Мені не подобається те, що не зараз форсять, тому що дистанцію можуть набрати 12-6 ОВД. І я хочу подивитися якраз на коефіцієнти від нашого партнера Джи тому що так, вони не стали кращі, враховуючи ситуацію. Зараз правно підстатки може стати навпаки гірші. тому вривається у нас уже на безсайд, хлопці намагаються ж таки всіх перебувати. Мінус техно, мінус кублі Цука розмін, він третій на укріплення, але також помарає. Результаті у нас 3-2 залишається вже хлопці. Дякуючи Ангелі, і шуники через смок. Збивайте страхоти ординара та отримувати бонус по промокоду Мейнкаст. Нас на порталі Джебет. Заходьте. Реалізуйте свої віру, свої коефіцієнти. Тому що і я в принципі думаю, можуть ще перевернути, все ж таки це перша мапа їх пік, але зараз треба вибивати у в цьому раунді, і зі СКАО особливо та скором робити нічого і ти їх на майбутнє з арморами. Ну я особливо не одобряю. Я напевно вважаю, треба зіграти до кінця, принаймні ризик, як на мене, може себе повністю виправдати. Хоча часу залишається доволі мало і не підтягують особливо анігліейшн, скоро також атак не найти не може. Походу, будуть вибивати девайси на екзит фрагах якихось. Щоб просто поменше економки було у і... Annihilation. влучає. Мінус Флейм, скор в спину. По якось ні. Просто проводив його. Знаєш, то провожав чисто махав у спинку, але ні разу не влучив. Вибух бомби 11-6, А поки що не можуть знайти підхід до своїх опонентів, але факт полягає у тому, що вони форсила. Вони робили невеличкий бай, який міг допомагати їм у 17-му, Тим не менш, раунд був програний. А отже, зараз треба замислюватись про те, чи зможуть вони ще купити девайси, чи все ж таки треба зробити економічний. Ось той момент, коли, коли Анігілейшн непогано влучав по голові. Але так, 4 юспа, ні, стоп, 3 ЮСПА, один зігол зі скаутом в комплекті. Знаєш, в економічному плані це прикольно, це може спрацювати в наступному раунді. Плюс вони можуть докупити одразу ж і снайперську гвинтівку, і культи, але тим не менш, раунд програвати зараз ну вже не так. І безпечно. Некса, два хедшоти, Там ще і Dexter вибухнув, але це не величезна проблема. Можна спокійно свапнути девайс в Нексі, тому ж самому. Мак-10 пішла розкидка, Моменталка ідеальна. Кабал стоїть повністю білий. Тут ще й скор починають накидати. скор 4 хітпоинта залишається в нього. Кабал може підстрахувати, поки що з Б 1 позиції. Пішла, розкидка, Флешка. Моменталка також виконання конані Кабала. Ти подивись, там робиться. під там просто прекрасна ланка атаки, виходить туди разом з бомбою. Вже інформація, дає її флейм забігає туди Фіку, є ще й на підстраховці неофрак. Все, вони утримали, вони отримали двох гравців на АБ, і паралельно ставлять вже бомбу собі на а, нічого не залишається для Кабала, та скоро в цьому раунді. Це 12-12-6, це, це те, чого я боявся. Той самий від Дужі у другій половині за атаку, і по факту вертаюся до свого внугування. Тобто просинається той самий Шаман Андрій сьогодні, який був учора, і я кажу: максимально важливий наступний раунд. Якщо вони в 19-20 не беруть серію. І HC маю на увазі, то OG першу мапу мають шанси дуже хороші виграти. Ну, Подивимось, Фердігал. подивимось, Шаман Андрій. А, чи були ви праві, чи все ж таки ви. Шаман Андрій, який не працює на народ? Тим не менш, вибух бомби 12-6, а всі готові готові переходити до повноцінних дійств. Саме наявність девайсів в наступному раунді буде додавати дуже і дуже багато шансів. Ну а тим часом колектив OG все ближче і ближче до перемоги на першій мапі. 12 раундів це прям ідеально. Я б навіть сказав дуже чудово. А чому на перші половині на першій мапі? Ось той момент, коли Некс забрав кабала, який трішки загуляв, чомусь пішов без розміну. І знаєш, я дивлюсь на і розумію, що монголи сьогодні якісь ну, не ті. Вчора вони здебільше грали двічками, намагались розмінювати один одного, і це працювало. Але чи вони впевнені після вчорашнього, знаєш, трішки перевірили в себе і. Ну, недооцінило, OG, чи все ж таки якісь інші нюанси ми тут змогли з тобою побачити. А факт полягає у тому, що зараз IHC загулюють по одному. Розмінів жодних ми у їх виконанні не бачимо. Ось навіть зараз Скор стоїть один. Добре, дасть ентрі відійде чудово. Але якщо він буде падати, а сайт втрачає одного з опорників, Фактично, ну той самий кабал не може захистити. Так туди прилетів дим, закрита бібліотека. вийти він не може собі дозволити. Ну, я той поки що це, це таймінгова перетяжка. Взяли і укріпили ічців взагалі в чотирьох, а плент залишається на банані в агресивній позиції Анігелішній зі снайпоскоготівку. Придно подивись як вже виходить атака. Декстер, моментальний хедшот, бітсмок, смок, техно. Просто навіть не зрозумів, що відбулося. У ньому залітає, паралельно відкидує блід смоки на апартаменти. Думає, зачинить когось на балконі, але є не тут. То було. Некса вже влітає просто під пенда. Інформацію, що тут нікого немає. Виходить, атака у нас під балкон. Не чекає скора. Отримає це мінус. Бліц помиляється. Не пристрілю свого суперника. 3-3 ситуація. 3-4 ситуація, тому що флеймс дуже битий. Але захід продовжується. Мінус по скору З Мактена, Некса непогано ліпить кабал, намагається вирити що хоча, б, хоча б щось в спину. Але він не знає, де суперник. Він заходить на апартамент, а там вже ставиться бомба. Це просто вибитий аплен, там нікого немає на пісках. У вас величезні проблеми. Ви застрягли на навесь таки підійшов, моментально помер. З балкона зіграв гравець тільки один раз, кабал також виходить, не чекає другого. Кут думав, що там вже ніхто не займає, тому що її перевіряти в таки і не став. 13-й поля колективу OG і якось реально на нозі, ну на нозі летять хлопці вперед і вибивають цей плент. І я хотів якраз привести статистику, яку ви можете знайти, до речі, на соціальних мережах, саме в телеграмі в Майнкастерській. Найтопові фрагери, це, до речі, Бліц та Техно. Топ-2 та топ-3 позиція по списку. Топ-1 тримає широ 146 кілів було по вчорашньому дню, 122 обліца та 120 у техно. Щоб ти розумієш. Широ, широ взагалі якийсь божевільний, тобто, якщо відкрити а, статистику, всі зустрічі, які зіграла Cloud9 а, на мейджорі, усі завершувались для нього. А, ну, просто божевільною статистикою. На та там і вратаймів ще... було купа. Ну, так, але там розумієш, там проблема в чому? Не по кількості кілів, а саме. По статистиці 2.0. Тобто одна з них завершувалася там, здається, було 1.26, щось таке, а решта це 1.6, 1.7 і і щось на кшталт цього. Ну, незважаючи тобто, незважаючи на цю статистику, льо, хороших зараз іячці ми все одно не бачимо. Якось хлопці дуже сильно просідають. Що Бліт, що техно зараз ну не вистрілюють так, як мали би вистрілювати. Взагалі ячці дуже сильно затискаються, і в залі ватаці також ми і бачили доволі мало. Пару чудових раундів було, і то на помилках насправді команди у вони зіграли, і дуже страшно, що зараз ці самі два раунди, про які я говорив, вони ніяк не беруть. Цей віць Нейпроскоментікоз, звісно, класно. Зараз намагаються її реалізувати. Помирає тим часом скор. Атака знов ж таки на нозі. На нозі! Просто летить на Бепленце Брайтон. Забирає другу, є розмін по двох гравцях також. Намагається щось якось стабілізувати кабал. Помирає також. Про снайперську метівку не знають. привіт неофрак. постій з гранати у руках побільше. Два в два ситуації. Ну і бом уже почне протяговаться під Аплен, тому що там дає інформацію Фіку. Декстер біжить, Декстер червоний, але в нього є ще гранати, він просто відкидається, щоб його не доганяли. Це буде ап І що робити Блюцута Анігерейшу? У них є АВП, в них є МК. Йти на вибиття чи йти на сейф? Вони, знаєш, от спробують на бесайді знайти мінус, тому що знали, що Декстер десь неподалік, але встановлюється вже бомба. Розуміють, що це сайт. При тому Фіко до кінця стоїть на Кита спавні. А тут вже Анігілієшн неподалік. Головне перевірити Арку. Прекрасно чує Фіко Анігелійшена. Розуміє, куди зміщаються зараз Айчів. І відповідно Dexter володіє цією інформацією, може зіграти трошки на час. Декстер перший контакт, одразу ж дим на бомбу. А, а, а Фіку не в тій позиції. Фіку не в тій позиції, пішла розкидка, oh! блід. А yeah. немає кітів. А яка різниця? Він всти... він не встигне. Ні, встигне. Встигне. Встигне, я ж встигне, кажу! Встигне, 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 встигне на останніх А Оце ну, було класно. Поди... Там проти Фіку просто зіграв фактор того, що бомби стояли не під нього. Йому потрібно було одразу ж бігти, намагатись прострілювати дим, але Дексер відкрився надто рано. Тобто він знав, що Фіку стоїть в спині, і е, ризикувати вби... ну, ризикувати аби вбити Анігілійшна йому не потрібно було. Тобто, треба було зіграти на час і просто е, закрити свою позицію, не відкриватись, в чому, звичайно, була основна помилка зараз для Дексера, тим не менш. Перевага в OG є. Вони спробують це витягувати. Ми поки що бачимо собою. Тринадцять ці от подивись на цю перетяжку. Ніглійшина не влучають. Дається Молік Декстер продовжує свій вихід. Бріз зустрічає його моментальним хедшотом. Непогано дійсно на помилці, по факту OG програли попередній раунд, і ж краще поставили, можливо, бомбу, хоча план у них був не його протрималися. Або той самий момент, набу це гарні хлопець. Зробив перший кіл одразу ж від'їхав, і як же сильно просто переживав у нас Фіку, що там є кити. Він боявся цього ніць деф'юза. Тим не менше, назвається 21 раунд розпочинається приєм для HC, Взагалі хочу продовжити, що тему попереднього раунду чисто фразою: Ну, можливо, OG просто їхали, знаєш, як то кажуть, на коні на темпі. І зараз цього коня IHC просто з під них вибили. Якщо зараз вони беруть серію, вони вибивають девайси Для цього треба виграти як в цьому, так і в наступному раунді, про тому не давати ставити у G бомбу. По факту ми можемо побачити 8, 9, 10 і 13, 10 потім тільки вже з'являться у G знов девайси. Тобто камбечно IHC ще нам показати дійсно можуть. Я в це хочу вірити. Проте снайперська гвинтівка є. Open в цьому раунді є. Чотири мочки є. Єдине, що бракує, це дійсно дефюз кітів. Та Відсутність ще по гранатах зараз вже на цій секунді. Ніби дивиться не критично, тому що граната закінчується і у команди OG, а те, що є, вони намагаються розкидати підаплент. Є в них стратегія ідея пробуватися в цьому напрямку, але тут те саме укріплення, як завжди, три під А, 2Б. Ну і на перетяжку можливо зараз буде вже і відходити Анігелішен під Аплен. Там тільки ріфлери під А. Кабал поки що ховається. Техно. Ти подивив, пішла роз... розкидка через 20, OG вивалюється на плент, Кабал на прийомці. Мінус один. Мінус два, але ні, полетіло все ж таки. OG Тартара HC Айчсі збирають ще один раунд. і типу, по тренеру видно, що все ж таки план працює, і вони будуть просто протримуватися кожного разу цього плану, кожного раунду тягнути, робити камбеч. ну Як вже і сказав Шаман Андрій, шанси є. А отже, дивимось та чекаємо. Так, хлопці повертають віру в себе і бачимо, дивись, що вони не використовують гравця під плантом. Якщо ми зазвичай бачимо на Діфенсі Апланта Інферно е, одного гравця під плантом завжди, то бачимо, що команда Ічці не хоче цього робити. Одного разу це не спрацювало. Коли Некса на халяву залітав, то Некса там потім грав дуже класно, розкручувався під ящиками, але в більшості раундів бачимо, що ці просто не стають та вибувають від суперника. При тому непоганий вже старт. У нас получається 22-го. Фіку залетів та поставив прекрасного хедшота з дігла, анігелейшун просто в шоці. Здавалося, він снайпер, він повинен був. В скопі щось робити, а тут пролітає йому такий от снайперський здігла. Можливо, знаєш це той самий дієл, який показують по телевізору в рекламі, коли в нього такий величезний приклад і ще й приціл довший взагалі, чим сам пістолет. Хто знає, можливо, саме таким девайсом користувався Том. Фіку. Та снайперський, снайперський дігл. Снайперський дігл. Ну, розмін присутній, вже комфортно, та неофраг помирає. 4 в 3 ситуація. У нас є HC в більшості, одного залишили під Беплантом, знову укріпили, а розраховуючи, що OG знов ж таки позаряться саме на цей плент. Флеймс готується. Моменталка, полуціла флешка. Техно повністю біла, але зіграти під цю флешку не виходить. В колектива OG, Відповідно, Фіку йде першим. Фіку пішли втрати. Техно, мінус один, мінус два. Третього не буде. Флеймс червоний переграє. Техно спроба виходу на бесайт. Кабал був неподалік. 22-19, девятнадцять Альці гарантують собі ще один раунд. Тобто 13-9, Це далеко не кінець. Uh, і. Тепер IHC будуть намагатись вийти на 10, 11, можливо, навіть 12 раунд. Як ти прораховував? Там є проблеми е, фінансового характера. OG, а отже, зараз одна спроба не виграють. Ну повертаємось до пістолетів щонайменше на один раунд. Ну, якщо не буде бомбу, я знову ж таки, коли розказую про камбек команди ічці, говорив, що бомба можливо стане ключовим епізодом, тому що давати її ставити не можна. Тоді у суперника будуть зайві раунди, коли вони будуть бігати з калашами. У вашій ситуації ви цього допустити не можете, тому що кожна ваша помилка, а їх потрібно всього на всього три. І суперник вже бере 16-6 там. Тобто помилятися як мінімум дві помилки вже овертайм. Ви вже нічого з цим не зробите, ви змушені будете як мінімум тягнути до овертайму. Ніякої перемоги на своєму піці не буде. А це, любі друзі, знову ж таки, бест три зустріч. Зустріч за виліт з ріо, та це команди, які рають на першій мапі на піці команди IHC, Це інфар. Далі буде еншент від OG і програвати свій пік, ну, зовсім не хочеться. Розкидка на центр, флешка флейм, сам, ну ось бачиш Андер і все. Далі якось вже у G не проходять. Якщо до цього бачив спів більш... Впевнену гру більш швидкі виходи виконання у джиту. Зараз сповільнюється темп, притул, антифлеш позиція неофраг, хоча б один мінус, але ні, техно його переграє, переграє. Декстер, непогані розміни. Полутіла ще одна хаєшка, Флеймс помирає. Розмінів нема кабал. Як, як же він макається цю гру. Ще й декстер собою чіпляє, Бліц під дим. Мінус один. Мінус два. Ти подиви, які втрати зараз у джину в хітпоінтах, 4 в 2 залишаються Айч Це чудовий шанс аби вийти на десятий. Так, більшість для Діфенсу, і по факту, якщо ми рахуємо ту саму економіку і неможливість поставити бомбу для колективу OG, сейвити ці два калаші потрібно. Ці два калаші потрібно сейвити. Ви знаходите ситуацію 13-9, ви можете ще ризикнути, віддати собі 10-й поїнт теорії. І. Ну, точнеше, супернику, чи варто ризикувати, щоб залишитися потім тільки з пістолями? Я не знаю. Тут уже питання до команди OG що вони захочуть, при тому ситуація у Діфенса 2-2 по плантах, Хлопці будуть стояти та очікувати вихід суперника. Ну, можливо, можливо, зараз Віко покаже щось неймовірне, і, наприклад, на рандомі кабала прострілить. Тоді вийдуть, вб'ючи другого гравця, і буде взагалі епік, нікого не втративши. Потім розіграють ще 2 в 2 два цей раунд Хоча 25 секунда, ні, вони нікуди не йдуть, це буде сейф. Це десятий понь для колективу EHC, Тим не менше, вони не переграли в цьому раунді, вбивши всіх. Тобто там будуть зараз калаші, які можуть стати проблемою 24 четвертого. Подивимося, час завершується. OG збирає два девайси. Але ну знаєш, я більш ніж певний, що поки що в OG немає варіантів як обіграти це захист. Тобто стартові раунди працювали чудово, але тільки но з'являлись девайси в опонентів і все. Ну, вони не розуміють, що робити далі. Це величезний мінус, який поки що OG не можуть перекрити. От навіть зараз тренер дає якісь коли, Він протягом всього часу спостерігав за тим, як IHC рухались, що вони робили. І монголи знайшли ну, відверто проблему в атаці. OG, а отже, саме час її виправляти. Можливо, так. Можливо, так. В принципі, два девайси залишаються на руках. Я не думаю, що докупляти щось крім діглів та розкидок будуть зараз в лому. Оуджі. Хороші, знову ж таки, спробую щось реалізувати на наступному збройному раунді, тому що він виглядає перспективніше. Віддати 11 також можна. Знову ж таки, віддати можна будь-що, що не 16 для і 15 для вашого суперника. При тому непогано здавалося, все починалося на банані, Ніби вийшли, розмін 1-1, йдуть разом, ніби ланка поруч, але по одному, по одному, по одному так і виходило. В результаті просто для для команди ЄЧСІ принесли дуже багато. Бачимо, що дійсно два калаші та пістолі розігрують OG в цьому раунді. Готові в повний закуп команди EHC, При тому швидке заняття банана двома гравцями Атаки вихід на колоди. Техно тим часом під пуш. О, Некса, боже мій Як мінус, мінус, мінус Техно, прекрасні хедшоти, там, ще знаходиться капал. Намагається грати під машину. Некса його бачить, просто девайс, торчить зі смока. Це мінус три в секунду. і Вони виходять на Беплент, який жахля EHC! Жах то жах, але гроші є. А отже, навіть якщо цей раунд OG зможуться виграти, то далі IHC будуть знов купляти девайс, і мало ймовірно будуть підставлятись у такий ряд. Тут Нексі посміхнулась фортуна, і він просто уряд збрав два мінуси. Там ще й кабалтики, і кабал, у дим, я знаєш, як їй жачок виходив. Не ну, знаєш, треба глушак скручувати не... в таких ситуаціях, тому що його цей ну, глушак та... підвів. Нексі помітив ну, девайс і такий одразу ставили, почав лупити зараз... в, в крапку. Я ж кажу, в принципі, Сайленсер по своїх габаритах дуже сильно підставляє в тому чи іншому моменті гравців, і це величезна проблема саме цього Гану. Тобто М4А4 на даний момент і по кулях, і по своїх габаритах фактично є фаворитом у цьому двобої, але з іншого боку, все ж таки демедж в м 4 1 с більший, і тут потрібно вже балансувати між тим, чого вам не вистачає. Цікавий момент вийшов. Я не знаю, як там в планах було усі зайняти агресивну позицію на банані. Щось вони точно собі запланували, але це не спрацювало, хоча як на мене як на мене, ідея в такому глибокому заході під ворожий смок, це ну виглядало перспективно, тому що зазвичай атака, коли заходить на колоди, вона намагається якраз грати над смоком та дивиться вперед далеко, і не очікує, можливо, суперника так близько в себе під ногами. Але ну трішки не пішло, при тому ставиться та сама та сама остання тактична пауза колективом EHC. Вони нагадаю, третю використали ще, по-моєму, в якому е 12 му раунді чи в 11-му, десь так. Так, дякую, дякую. Точнув коментатор, просто я намагався підлізти від, від мікрофона, але не встиг. Воно мене накрило раніше, ніж я зміг зреагувати. Дякую, будьте здорові всі. і Трибитись про своє здоров'я. Не забувайте, зима близько. Тому утеплюйте себе і можете звернути увагу на прекрасний новий дроп мерча від мейнкаста. Футболки та худі, знаходьте та оцініть. Ну і от той самий момент від Некси, той самий невдалий вихід, гравці в лініючку. Ну, так, в принципі, померла. Ну, і ось, остання пауза пішла. 25-й раунд, і HC. Все, програвати не можна. Програють без економіки, буде, напевно, мінус перша мапа. Хоча там, в принципі, якийсь лозвону ста буде, і навіть 2000 залишили, але розраховувати я би на це не хотів. Я би хотів побачити продовження протистояння з рахунком 14-11. Аніша через Арку, Некса, рухається вперед. Брід з малих пізків. Мінус один, мінус два. Третє буде чи ні, але бомбу вони принесли. Подарунок. Знаєш, такі невеличкі послуги кур'єра, щойно нам продемонструвала OG, 3 на 5. Скор, поки що під балконами. Може спокійно перекривати ще і двадцять. Скор вихід під нього, збирає декса. Тут пішов десант. Невеличкий Фіко на розміні, але тим не менш. Це 2 в 4, бомба була втрачена. І мало оу OG зможуть вгадати з вектором. Руху своїх опонентів саме в цьому раунді Неофрах обережно просувається вперед. Його може прикривати зараз Фіко, але суть полягає у тому, що без гранат зробити рітейк бомби надскладно. складно. малі піски. Анігільшин через піксель грає саме зараз через арку. Є контакт, кабал лучає по голові. Фіко все так само на куці. Є смін... є мінус по анігелішину. Фіко на Важайте. префарі. один в три виграти було просто неможливо. Бомба, я не розумію, що там робила бомба, і це основна проблема, що не була для колективу OG. Бомба, якщо б залишалася в цьому епізоді на ребрах і чекала реалізації виходу під плент, вона б просто виграла цей раунд. Вони вбили гравця під балконом, вони би вийшли, наприклад, під плент з іншої сторони через короткий, поставили пленти, тоді вже заставили б командуючці в теорії грати. Ну окей, може, в меншості, але не вибиття цієї бомби. І не вибиття 2 в 4. Можливо, би щось та й вдалося, але судно сумно, маємо те, що маємо. Бомба втратила Бомбу втратила колективу вже дуже, дуже дуже для себе неприємно. Тепер продовжують грати разом з калашами. Вихідне са кантазен. Центральний коридор. Ну і про хід, до речі, під апартаменти доволі активно підмолик вирішили розіграти. Ангелейшн, Кара і його, Декстер. Не сама прямна позиція виявилася. На швидкому темпі вирішили виходити. OG. пішла десантура. Вже займають просто Аплент. Флеймс виходить на піски, забирає скора. Скор! Та як та ще й бліц не очікуючи, утімет води на стільки рано? Флеймс забирає два ключових мінуси під аплантом. Декстер також забирає техно. І це кабалики залишаються один в п'ять ситуації. Як же ж OG після попереднього раунду з помилкою, щойно розкатали свого суперника біжучи. на А фактично на нози. Так, попередній раунд був такий приємний для FC, дарував надію, що вони знайшли підхід до OG, зможуть виводити це на овертайми. Але OG одразу ж 26-му всі ці надії і поховала. 15-11, матч пойнтер саме зараз розпочинається для OG. Якщо IHC не зберуться з думками і не знайдуть підхід до опонентів, то ймовірніше за все ми з вами можемо тут побачити навіть 2-0. OG — це та команда, яка ну є фаворитом у цій зустрічі, як на мене, і все ж таки свою мапу вони прям зобов'язані вигравати. Так, блюбі друзі, далі буде вже Ancient. Ну, але поки що ще залишається надія на команду EHC. Гроші є 2 мп 9 2 МК та снайперська гавинтівка. З підсадки на банані намагаються якраз її реалізувати. Анілейшон не влучає. На жаль, спалив двіж, і розуміючи, там знаходиться ще як мінімум один гравець. Пішли гранати вдогоночку, по спині погладили, не спішають, про тому у намагаються грати не по одному. Хоча чи щойне це сказав, як під розкидочку вривається Флеймс, просто летить, два коктейля молотових, і гравець з нікнеймом Флеймс під них виходить. Ну, це трипл комбо. Іду далі. Даймайт план. Запальничка відповідь. Не саме найкраще, але горить непогано. Флеймс при тому почне вбивати Кабала. Мінус ще один гравець. 5-3. Намагання вийти на ретейк. Бліц підсадки влучає. Мінус по Флейнзу. Нарешті забрали цього живого вогника, який бігає і вбиває всіх. Ставиться бомба 3 в 4. Треба робити вибиття ще. Один Фіку знаходиться в догонку через КТ. Якщо він встигне, буде взагалі класно. Тим часом Скор вже забирає Декстра. Про Фіку не знають інформації, жодної немає. Кітів немає у гравців. Діфенса це величезна проблема. Перші 10 секунд закінчується. Фіко вже в спині, повинен вбивати КТ. Привіт, солоденький. Мінус скор. Далі падає вже на снеопрак. Некса на розміні два один анілейшн зізнає праською гмитівкою. Спроба відкрити темку і влучає. Мінус по гравцю. Знайде Фіко. Сідає на бомбу. Це Байт. Він очікує, що Фіко піде відкритчиняти, але Фіку не йде. Він просто розуміє, що це байт. Не вже він просто на мужика вистоїть цей раунд. Так це шістнадцятий для Ауджи. Все ж таки, 16-му бути. Отже, виграють з пік опонентів. А далі, як вже казав Андрій, неодноразово буде еншент, еншент, який стане вирішальним у цій зустрічі. Або HC зможуть вивести все це на десайдер, або вони поїдуть назад додому. А отже, отримують можливість виходу у Legendary Стейдж. Що ж, любі друзі, повернемося після невеликої музичної паузи. Вже продовжимо розмову на тему саме Еншента в цьому протистоянні. Ну а поки що, повторювати.